Вівторок, 21 травня. На вартовому марафоні заступає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугали. Ми з вами наступні 6 годин. Починаємо з новин. Четверо людей постраждали унаслідок атаки шахедами по Харкову цієї ночі. Про це повідомив очільник області Олег Синігубов. Окупанти вдарили по одному з улюблених місць відпочинку містян, уточнив мер Ігор Терехов. Загалом у місті пролунало кілька вибухів, пошкоджено кілька приватних будинків, гаражі. На місці атак спалахнули пожежі, наразі там працюють усі екстрені служби. Про вибухи повідомив і міський голова Одеси Геннадій Труханов. Росіяни також атакували місто шахедами. Загалом через ворожі безпілотники тривогу оголошували у низці південних та східних областей. Як повідомили повітряні сили України, окупанти запускали ударні дрони з південного напрямку. І наразі дрони все ще загрожують Кіровоградщині та Черкащині. Тривога також лунає у Херсонській, Миколаївській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Там попереджають про небезпеку ударів авіаційними керованими ракетами. Не забувайте про заходи безпеки і перебувайте в укриттях до відбою. А напередодні ввечері вибухало у тимчасово окупованому Довжанську. Це Луганська область. Там спалахнув склад з паливно-мастильними матеріалами. Як повідомляє начальник обласної військової адміністрації Артем Лисогор, за цей місяць це вже третій знищений об'єкт на окупованій Луганщині, де зберігалися продукти переробки для російських військових. Вибухом у Довжанську передував приліт по околиці самого Луганська. Там зафіксовано влучання по базі окупантів. НАТО може і має збивати російські ракети над Україною. І це не буде втручанням Альянсу у війну з Росією. Про це президент України Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю агентству Reuters. За його словами, Росія нині використовує 300 літаків на території України. Щоб протистояти, нам потрібно щонайменше 130 бортів. І якщо НАТО не може їх дати просто зараз, так само як і ППО, тоді Альянс міг би захищати небо над Україною із території сусідніх держав, щоб урятувати цивільних та об'єкти інфраструктури. Чи можуть вони це зробити? Впевнений, так. Чи це наступ, напад країни НАТО, залучення? Ні. Вони збивають потенційну ракету, яка може а підірвати газосховище, і де газ іде до наших натівських країн. Вони його захищають? Так. Або вони збивають потенційну ракету, яка може прилетіти на голову цивільних громадян країни НАТО. Вони захищають? Так. Унаслідок російських ударів по українських електростанціях сьогодні по усій території України діятимуть графіки відключень і для промислових, і для побутових споживачів. Їх застосують у разі перевищення лімітів споживання, повідомляють в Укренерго. І нагадують, що з 22 березня по 8 травня росіяни 5 разів цілеспрямовано атакували усі великі теплові та гідроелектростанції. Уже 12 країн приєдналися до німецької ініціативи із пошуку засобів ППО для України. За даними німецького міністерства оборони, проєкт фінансово підтримують Бельгія, Латвія, Данія, Канада, Нідерланди та Норвегія. А також, можливо, уже і поза межами ініціативи Британія, знову Бельгія, Іспанія, Литва, Румунія, США та Франція допоможуть обладнанням та ракетами. Про пошук додаткових систем ППО для потреб України німецький уряд оголосив у квітні. Однією з перших приєдналася Бельгія, пообіцявши 200 мільйонів євро. Іспанія передасть Україні партію танків «Леопард», боєприпаси 155-го калібру та ракети до «Патріотів». Допомога має прийти за місяць. Про це повідомляє міністр оборони країни Маргарита Роблес за підсумками засідання у форматі «Рамштайн». У пакеті також будуть засоби для протидії дронам та оптико-електронні системи спостереження. Допомога надійде за рахунок іспанської оборонної промисловості. Окрім цього, Роблес зазначила, що у майбутньому Іспанія планує підписати двосторонню безпекову угоду з Україною. Сполучені Штати прагнуть виграшу України у війні, і це принципово. Про таке заявив речник Держдепу США Меттью Міллер у відповідь на запитання журналіста, чи справді у США хочуть поразки Росії у її війні проти України.
У цьому конфлікті є дві сторони. Одна з них – Росія, інша – Україна. Ми принципово хочемо бачити Україну переможцем у цій війні та чітко дали це зрозуміти. Зокрема, я думаю, надавши їй мільярди доларів допомоги у сфері безпеки. Ви також бачили, як держсекретар виголосив цілу промову про стратегічну поразку, яку Росія сама накликала на себе, розпочавши цей конфлікт. Тож я не зовсім розумію, про що йдеться. У Польщі через ймовірну співпрацю з російськими спецслужбами заарештували 9 людей. Про це прем'єр-міністр країни Дональд Туск розповів в інтерв'ю місцевому телебаченню. Арештованих підозрюють у, цитую, «актах саботажу, підпалах та диверсіях». Також ця справа, говорить Туск, стосується не лише Польщі, а й інших держав Європи. Затримані люди не публічні, дехто з них уже мав проблеми із законом. Справа дуже серйозна. Наразі вона стосується кількох європейських країн, зокрема Литви, Латвії, Польщі, а також є сигнали зі Швеції. Там побоюються, що деякі дивні події також можуть бути результатом диверсії. Досить відомим був вроцлавський випадок, де була зірвана спроба підпалу заводу з виробництва фарби. Поруч був хімічний завод. Все було зроблено на замовлення російських служб. Уже немає сумніву. Також ми маємо справу з актами саботажу в Литві. Це підпал складу ІКЕА. Президент Ірану Ібрагім Раїсі загинув через технічну несправність гелікоптера, про таке повідомляють іранські ЗМІ. На місці падіння борту продовжують працювати експерти. Країна у жалобі та на порозі позачергових виборів президента. Вони мають відбутися 28 червня. Гелікоптер Ібрагіма Раїсі зазнав, як пишуть іранські ЗМІ, жорсткої посадки у неділю дорогою із Азербайджану. Туди іранський лідер літав із робочим візитом. На Вінниччині знешкодили масштабний межрегіональний наркосиндикат та ліквідували 3 нарколабораторії. У складі злочинної групи було 10 ділків, на них полювало понад 100 правоохоронців. Під час затримання у підозрюваних вилучили наркотичні засоби, вартість яких за цінами чорного ринку сягає 10 мільйонів гривень. Хімічні речовини та обладнання зловмисники замовляли через інтернет і отримували у поштових відділеннях. У нарколабораторіях працювали так звані лаборанти і фасувальники, були навіть охоронці та водії. Готовий товар забирали кур'єри, вони передавали речовини замовникам із рук у руки. Нині затримані у СІЗО, їм оголосили підозри за незаконне виготовлення, зберігання та збут наркотиків. За таке закон передбачає до 12 років ув'язнення. В ході документування незаконної діяльності зазначеної групи проведено біля 40 обшуків на території України. Всім затриманим вже оголошено про підозру за статтями 307 і 311 Кримінального кодексу України та обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. На даний час триває слідство. Нагадаю, що прямий ефір «Єдиних новин» можете дивитися і на нашому Ютубі, адреса на екрані, а просто зараз до марафону доєднується Олександр Васильченко. Зустрічайте його за мить.